Всім привіт! Це 14-й випуск подкасту Гарне питання, де ми обговорюємо питання, які не на часі, тому що коли вони на часі, вже пізно. Мене звати Юра Федоренко, а розпитувати ми Єгора Стадного, віце-президента Київської школи економіки, в минулому заступника міністра освіти, в минулому голова. Я з відмінками заплутався. Коротше, ти був головою аналітичного центру. Я думаю, ти про суд колегію згадаєш. Ні, про раду гуртожитку. Про раду гуртожитку було. Просто колегію буде в ювілейному. Так от ми виходимо після невеличкої перерви. Ми не можемо гарантувати таку ж стабільність випусків, яка була раніше, але будемо до цього прагнути. Можливо, будемо записувати віддалено. І Тому можливо, що... тоді представлення на кож... на початку кожного випуску буде корисним і актуальним. Е, чому тобто нас будуть люди забувати? А, і ми щоразу і будемо ми нагадувати. ми разу будемо як так. новенькі. Є така зараз дуже моторошна і велика магічна істота, яка називається алгоритми Ютубу. Ага. І ми не знаємо, як ця істота буде ставитись до наших нерегулярних випусків. Тому як ніколи важливі ваші лайки, поширення в соціальних мережах, розповіді друзям про, про, нашу, про наші розмови, і, звісно ж, підписки на канал. Поїхали. Поїхали. Перша тема, ти запропонував поговорити про Угорщину. Так, ми перебирали вже багато країн, і от час настав поговорити про нашого ще одного сусіда. Ще одного сусіда, недоброго не сусіда. Ну, по всьому бачимо, що з ним у нас ніяк не виходить налагодити нормальні стосунки. Як каже Тарас Чмут, розберемось з русньою і Білорусньою і поговоримо з Угорщиною. Так, да, да, напевно, напевно, поговоримо. Ну, ти знаєш, варто, якби ніхто не мав би бути здивованим таким стосунком з Угорщиною. Ось. І, зокрема, там, з Віктором Орбаном, тіпа, з Прем'єром. До речі, ти знаєш, я завжди, коли думаю про Угорщину, і от там, в перипетіях Угорщина версус Європейський Союз чи щось, я завжди розумію, що а, ну, от, тіпа, ці бюрократи європейські вони там, на ротації постійній. Да? От. А Орбан ну, це його вже п'ятий термін. <смігінь> І він всіх їх бачив, що коли вони під стіл ходили. <смігінь> ну, отака вона парламентська демократія. Так, да, парламентська демократія. Ну, але да, Угорщина. Мені здається, що у багатьох взагалі виникає питання, ну, якби, чого в нас так все значить, поторочено да, з Угорщиною. Ну, якби... ну, з Польщею нормально. З ну, Польщею чому ми нормально ми вже розібралися. Ну, навіть, навіть гаразд, нехай не буде теплоти, як з Польщею, але давай, хоч приблизно, нехай буде, як з румунами. да? Так. Хоча би так Просто нормальні. Якось ніяк. Да, не. якби, нейтральні, холодно-теплі стосунки там, і так далі. Хоча, ну, до речі, згадати, що румунський, румунське керівництво у нас і приїжджало, і підтримувало вже після 24 лютого. Тобто, радше можна казати, що тепло. Але, ну от з Угорщиною. Е і тут ми будемо говорити дуже багато про самого Віктора Орбана, прем'єра Угорщини. Е будемо говорити про стосунки Угорщина і Європейський Союз. І я, до речі, вважаю, що. Е Позиція Угорщини, Угорщини в е, питанні агресії Росії проти України це насправді е, питання стосунків Угорщини з Європейським Союзом, а не питання стосунків Угорщини з Україною чи тим паче Угорщини з Російською Федерацією. О так да. Я думаю, що абсолютно все криється саме там. І давай звітіля, і почнемо. Історію будемо зачіпати по ходу справи. Всі, значить, там тріанонський договір після Першої світової війни, чи там, значить, будемо нагадувати, що колись Радянський Союз фактично окупував Угорщину mm -hmm. і До там, речі. просто усунув демократично обрану, чи саме демократично скликану владу, і комуністи просто захопили цю владу. Але все це по ходу по ходу нашої розмови. Отже, пригадаємо, хто такий Віктор Орбан. Джо Віктор Орбан з'явився як молода зірка на політичному на політичній арені Угорщини в 89-му році. Запам'ятався він угорцям всьому якби народу палкою промовою, який сказав, що треба вон радянські війська вигнати з Угорщини. 89-й рік нагадую да, парад виходів країн соціалістичного табору з цього соціалістичного табору. І він як молодий представник студентських активістів, боже як це анти... добре починалось. антикомуністичний, так значить, натхнений ідеями багатьох угорських революцій, в тому числі спроби вигнати радянські війська в 1956 році з Угорщини, що закінчилося кровопролиттям і заведенням ще більшої кількості радянських військ до Угорщини. Ось він тоді виголосив промову. Нехай радянські танки і війська забираються геть. Нам треба перепоховати, значить, лідера подій 56 го року Імре Надя. Ось який став теж національним героєм і символом спротиву радянським, Радянському, хоча б комуністом і так далі. Ну, Це цікава метаморфоза. й рік. Фактично, через рік Орбан стає депутатом парламенту, демократичної опозиції. А... І з того часу він не полишає політичного життя. І Якщо для когось Віктор Орбан це персонаж останніх якихось років, то маю запевнити, що Віктор Орбан це старожил старожилів угорської політики. З'їв він багато людей на своєму шляху. Насправді, ось перемоловий виплюнув. І от уяви собі, 89-й рік студентський активіст, 98-й рік він же прем'єр-міністр Угорщини. Щоб ми розуміли, політ, да, політ, висоту польоту цієї кар'єри політичної. Ніхто інший, як Віктор Орбан, вводить Угорщину в НАТО. Між іншим, історія дуже. Ну, я дуже люблю ці історичні паралелі, бо вони такі парадоксальні. Зазвичай. Знаєш, яке питання стояло на шляху до приєднання Угорщини до НАТО? Позиція Росії mm. в 99-му році. Mm -hmm. Нарешті Росія десь там чимось там поступилася і тоді приєднали Угорщину, якщо не помиляюсь, Румунію до НАТО і ввів до НАТО якраз таки Віктор Орбан Угорщину. Але Віктор Орбан протягом всієї своєї політичної кар'єри дрейфував вправо весь час. От, в принципі, він був на фоні комуністів, зрозуміло, що правим. Uh -huh. Зрозуміло, що з націоналістичними ідеями на фоні комуністів. Але все його політичне протистояння базувалося е, на власне, вся його політична кар'єра базувалася на протистоянні з соціалістами, так званими, uh -huh. які були колишніми там, комуністами, там соціал-демократами і так далі, угорськими. І ось, власне, 98 2002 рік він перший раз прем'єр був. Далі ця соціалістична його, якби до нього опозиція взяла владу, і 2002, 2010 другий, вони, до речі, ввели Угорщину в ЄС. Уже і в 2010-му Орбан повертається. А він підтримував ЄС. Він звісно ж підтримував ЄС, але е, оці націоналістичні нотки, бо багато хто каже, що Йобік з'явився це ультранаціоналістична партія uh -huh. в Угорщині. І тоді Орбан змушений був дріфувати вправо геть-геть. Та нічого подібного, Орбан ідею, наприклад, тих же самих закордонних угорців висунув ще десь на початку 2000-х, що за ідея? Орбан, як і багато хто в політичному істеблішменті Угорщини, і це не треба вважати маргінальною ідеєю, і тут будемо зараз залазити в історію, активно е висуває ідею відродження великої угорщини. І Якщо ну, ми відкинемо суто територіальні якісь замашки, да. То, от все, що залишається, це власне зв'язок з закордонними угорцями. Це, от ну, таке ядро Фідесу політичної партії, що стоїть в ідеології е е цієї партії, це саме ну, велика, велика угорська нація, та угорців дуже багато за межами Угорщини. Що сталося через тріанонський договір після Першої світової війни, коли фактично. Терени населені угорцями в нинішній Словаччині, в нинішній Україні, в нинішній Румунії, в нинішній Сербії, в нинішній Хорватії. Вони відійшли до інших країн. Ось, і відповідно, ну, за нинішніми підрахунками, це приблизно 2 мільйони етнічних угорців, і вони концентровані. Вони не розпорошені, вони концентровані до цієї пори. І от на початку 2000 20 просто проживають концентровано. в плані це селище, міста, це селища, регіони, та, регіони, регіони ну, наприклад, в Румунії, Угу. Дуже компактно концентроване проживання угорсько-угорськомовної меншини в Румунії. Закарпаття. Фактично, да, mm -hmm. компактні проживання. Ну, Закарпаття якось не все. Чи? Звісно, не все. Mm -hmm. Це саме прикордонна лінія, е, берегове, наприклад, е, ну і багато mm -hmm. те. Вони себе етнічно саме ідентифікують як угорці. Етнічно. І тут що сприяє: перше, звісно ж, мовна дистанція. Тобто, ніде немає спорідненої до угорської мови поблизу. Mm -hmm. Все середовище мовне, що в Словаччині, що в Україні, що в Румунії, що в Хорватії, що в Сербії, є далеким. Ну, типу, домінуючим мовне середовище, тому угорці компактно все одно продовжують себе відчувати. Ну а Орбан, звісно ж, висуваючи цю ідею, що ми маємо долучити, прилучити, значить, наших братів та сестер за кордоном до угорського тіла, починає висувати ідею, а ну там. Ми маємо в всіх цих країнах вимагати максимального дотримання прав національних меншин, це освітні права, це культурні права, це якісь речі пов'язані там з, з, з соціальним теж життям. Далі ми маємо як велика земля підтримувати їх, і це і фінансування, це і з'являються паростки. Це тоді не було на початку 2000-х його перша каденція, але вже з'являється тоді паростки надання право голоса. Надання паспортів. Угу. надання паспортів. Надання паспортів, надання права голосу. І ось він це закидає в ефір на початку 2000-х. Починається, якби такий парад бурхливих реакцій: Словаччина, Румунія, значить Хорватія. Всі кажуть, ну, чи ти не прифігів. Ну, ось такі речі заявляти. І поступово-поступово. Ця ідея ніби проходить перший раунд, але там вносяться правки потім все законодавство за опозиції до Орбана тих самих mm -hmm. соціалістів протягом 2002-2010-го. І всі ніби сусіди країни там трошечки там миряться, плюс іде ну, навіть такий основний акцент на не те, щоб там роздавати паспорта, до цього не доходить, але там підтримувати якось там фінансово, угорські школи відкривати, якісь приватні да, на території mm -hmm. там, в цих країнах, в сусідах. І от приходить Орбан у 2010 році і незмінно з того часу перебуває на примір... в прем'єрському кріслі. І зараз, щоб закрити тему національного питання, десь 2011-2012, він таки починає роздавати громадянство mm -hmm. паспорти за кордоном. Ось на що реагують негативно всі країни, сусіди, але це його ніяк не зупиняє. Він ще більше збільшує фінансування. Всього угорського а, за кордоном, а чому сусіди погано реагують? В ЄС же ж поширена практика подвійного громадянства. Ну тому що це як я тобі сказав, от, да, щоб ми відчули різницю. Вони то від ніяк не будуть згадувати територіальні претензії, да? але всі країни-сусіди бояться цього, всі країни сусіди бояться, претензій. що територіальні претензії рано чи пізно постануть на порядку денному, тому що це буде компактно. Проживаюча компактно організована і політизована е, меншина. Слухай, а от цей тріанонський договір він чому стався так? Ну, як Тріанонський він стався? договір, це було покарання, фактично ну, суб'єкта Австро-Угорщини, ну, окремо, угу. тобто угорської корони, е, і е, ну, підписали, якби от зі всіма членами да, Тройстого союзу Антанта, да, перемогла. Ну, Австро-Угорщина розпадається, по тобто, суті. Тобто це був акт покарання. Ну, по суті, там були репарації, там були обмеження. Там не тільки територіальні питання, там було обмеження по армії, там було багато чого. Це було, по суті, покарання ну, сторони, яка програла, та. Ну і угорська корона це було тоді. Корона святого Іштвана, куди входили нинішня територія Угорщини, Закарпаття, Словаччина, Трансильванія, Хорватія, частинка, якщо не помиляюсь, навіть сучасної Сербії. І от її ось так от розчленували цю угорську корону. А от тебе обмежили, от фактично, щоб так, в числах, що на території Румунії, в Трансильванії саме в Трансильванії. Що на території Закарпаття, що на території Словаччини, що на території Сербії, третина тих територій, які не попали до Угорщини, населення третина складала що не менше третина угорці, що не менше третина, це були угорці, і це населення, яке ж тобі кажу, що за 100 років не асимілювалося через мовну дистанцію, в першу чергу, угу. через культурну дистанцію. Ну, треба всім нагадати, що це фіно-угорська мовна група, яка прийшла на панонську рівнину. Це Дунайщина та панонську рівнину з азійських степів в 9-10 століттях. Ось ну, міграційний цей шлях відомий з давніх давен от для кочових племен. І от туди звідтяля Мадяри приходять. От. Найближчими родичами є там, фіни, естонці, але коли я, наприклад, особисто питав естонців, чи можете ви сісти в кімнаті з угорцями і хоч щось почути, зрозуміти, вони кажуть ні. Угу. Тобто навіть там дистанція між ними велика. Це геть інші... Ну, надто багато часу пройшло просто. Ну, напевно, і це геть інша ну, навіть сім'я мовна. Тому ця мовна дистанція вона сприяла все таки не асиміляції. Е, ну і відповідно для угорців, які проживають в самій Угорщині, е, ну, це дуже болюче питання. Це болюче питання родин. Це болюче питання, воно нам на відчутне на побутовому рівні. Не це не якась там політична історія, суто далека, до якої нав'язують підручники, до ще чогось. Це прям жива родинна історія. От ну, я всіх живу є тут, бабусі дідусі, у всіх і бабусі, дідусі, родичі далекі, то то по Трансильванії, хто по Закарпаттях, то по словаччині, то ще десь там. І воно як тільки ти е, сірник запалюєш. Спалахує полум'я. Тобто далеко не треба ходити, щоб хтось з політичного естеблішменту взяв на озброєння цю ідею і поніс її в маси. Маси підхопили, загорілися. І на цьому, на цьому звісно ж, Віктор Орбан будував багато чого в своїй кар'єрі. І не бла-бла-бла, просто а цілком конкретні кроки: паспортизація, підтримка. Далі, звісно ж, це не це до речі. Досить сміливі кроки були, бо вони ж ну, роздавали. Я розумію, коли угорщина роздає румунцям. Угу. Але коли українцям, це ж якби по той бік кордону Європейського Союзу. Ну слухай, це, це ми ж не вже... один раз ноту протесту висловлювали проти цього, коли ми там були ж навіть відео злиті в інтернет. Коли там десь в берегу, напев... напевно, чи в Мукачево, прямо на відео знято роздають паспорт. Там присяга, все якби і нота протесту від нашого МЗС пішла одразу. Ну, тим не менше, що це дало Віктору Орбану на всіх виборах останніх з 2010 чи там 2014 виходить, і аж до цього моменту весною були останні вибори парламентські? Фактично, за кордон, закордонний округ на 90 плюс відсотків завжди підтримував Орбана. Клас. Тому що кредити пільгові, навіть гранти просто-напросто. Тобто, там не тільки мова такого, знаєш, ну, суто культурного прилучення, там цілком конкретні фінансові інструменти, в тому числі безліч кав'ярень на Закарпатті, в Закарпатті, вибачте, профінансовано мікрокредитами нульовими або навіть грантами Угорщини. На холодильник, на кавообладнання, на ще щось там. Тобто, це цілком працюючий інструменти. Цілий університет функціонує в Закарпатті угорській імені Ференца Ракоці Другого. Ці школи, культурні товариства, медіа дуже багато чого. Пряме фінансування йде з Угорщини. Це прикольно, дуже часто в міській політиці, ну, великі мегаполіси, вони ж розширюються, і коли там приєднують до, до якоїсь столиці Європейської там чергові сільські округи. То кажуть, що це зазвичай працює на користь влади місцевої, тому що ну, столичний бюджет багатший, вони стають краще інтегровані і так далі. І, і говорять, що це: от, ну, приєднання це завжди на користь і під вибори чинного мера. А тут те саме, але на рівні держав. Так, да, так, да, так. Да. Ну, а що робить Орбан всередині Угорщини? Е Ну от до речі, хто б подорожував 100% багато з наших слухачів-глядачів були в Будапешті, хоча б тому, що там база Візейра. А правда, місто круте, красиве, симпатичне, і в принципі відчувалося завжди. Ти прилітаєш туди там ну, гарно і затишно. Ну, економічний розвиток насправді, насправді да, він відбувався за Орбана. Тобто, от ти коли його назвав правим, я хотів запитати правим, це в смислі економічні свободи, так? а отут тут ні. Якраз таки він максимально за роздачі, максимально за там, значить, допомогу пенсіонерам. Ще щось. І я тобі поясню, чому. А класично, майже на всіх виборах, на яких Орбан перемагав, Будапешт голосував проти нього. Угу. І навіть зараз, в 22-му році, весною на останніх виборах Будапешт це фактично єдиний анклав, який залишився який не підтримує Орбана. При цьому Юр. При цьому на всіх виборах Орбан збільшував відсоток своєї підтримки. Можеш собі уявити, по моєму, десь там посередині були якісь вибори на пару місць. Менше він отримав голосів, але весь час, і у нього є конституційна більшість Ого. весь час. Але столиця проти нього, але столиця проти нього, і тут нав'язується однозначно той висновок, який маємо зробити одразу по цій політичній демографії. Фактично, найбільш освічена заможна верста населення не завжди буде підтримувати Орбана або радше не підтримати Орбана, тому що вони всі ліваки. От вони за цих соціалістів і голосують. На чому він виїжджає? Він виїжджає на бідних верствах, він mm -hmm. виїжджає на провінції. Він виїжджає на антисемітизмі. Він виїжджає на антиромських настроях. Він виїжджає на дискримінаційних настроях проти ЛГБТ-ком'юніті. Угу. Ну і власне антисемітизмом у нього кампанія прослила проти Джорджа Сороса. Це одні вибори були присвячені цьому. Фактично, він виніс собі на гасло протидію Соросу, як, значить, за заходу, капіталістам, спекулянтам, ще комусь там, ще комусь там. Хто був Це в ці ж часи. була суто політтехнологічна штука, тобто там Там не було якоїсь особливої діяльності там фондовідродження чи ні. Ну насправді Open Society Foundation, так вона працює в Угорщині і працювала дуже довго. Це як організація, яка підтримує демократичні потуги і побудови як демократичних і інститутів. Працює в Угорщині, як і у всіх Центральній Європі, як і в Польщі, як і багато де, як і в Сербії, в Румунії. Ну і от ми ще до демократії доберемося, і там буде зрозуміло, чому він вибрав для атак саме Джорджа Сороса. Можна було побачити білборди профінансовані саме державою проти Сороса. І про медіа державні в Угорщині ми теж Е, Так от, Орбан ну, його як пугало використовував по суті. Паразитуючи на настроях менш заможного населення. Та? Тобто завжди освічений, більш освічений, більш. Я зараз буду в лапки всі ці брати. Це статистичні показники, щоб мене ніхто не, ну, не закидав тим, що я там когось скажу, що не освічений. Але завжди буде відсоток більш освіченого населення в столиці, завжди буде більш заможне населення в столиці і так далі. І от столиця завжди проти буде, але абсолютно вся більшість країни, решта країни, буде заорбана. Далі ЛГ... — ком'юніті. Як пугало, він використовує в останні роки дуже сильно. Ну, з Соросом, щоб ілюструвати Центральний Європейський університет: це найкращий університет Угорщини. Найкращий входить в найвищі місця в рейтингу. за останні чотири роки. Він його виживає фактично з Будапешта. Вони передислоковуються, переїжджають до Відня. Він їм там законодавчо просто забороняє діяльність, тому що вони мають американську акредитацію. Він там знаходиться його парламент підконтрольний приймає купола зівок різноманітних, точніше, ну, цих всяких, е, е, защемляючих норм, які не дозволяють Європейському університету просто функціонувати в Будапешті. І вони змушені тікати до Відня. Е, от він видушив найкращий університет з країни, і, і як же ж там нормально все з економікою, якщо він от таким займається? А тепер переходимо до стосунків з Європейським Союзом. Отже, європейський союз за останніх, ну знаємо, що європейський союз це семилітні бюджети. Так, от, бюджет 14 20 календарних років це 30 мільярдів євро дотацій. Фактично, кожного року там 6, -6 мільярдів євро. Можна сказати, що Угорщина теж докидалася, але якщо переливи всі порахувати, то з 30 мільярдів 3-4 це було лише перелив в котел від угорщини і назад до неї. Все решта, це тобто сім. Звісно, так. Звісно, річний бюджет 22 року, щоб ми розміру уявляли, 69, здається, мільярдів євро. Тобто десь десята частина бюджету. Вона йшла з по суті, ну бо це річний зараз, тоді, напевно, ще менший був загальний обсяг. Десята частина з Європейського союзу. За це все можна було підвищувати безкінечно якісь там зарплати бюджетникам, оці всі дотації по закордонах розкидати і так далі. Притом прибудовувати при всьому... місто. Розбудовувати, ну і в принципі, економіку ну, Візер, слухай, це угорська компанія, правда? Ну, непогана світова кампанія, гравець. Та? А, там багато є виробників в Угорщині. А, і Європейський Союз це все фінансував. І лише зараз а, Європейський Союз починає лякати Орбана, що угу. він припинятиме фінансувати Угорщину раз. І друге, що розглядається, це а, а, заморозити право Угорщини. В голосуванні в європейських інституціях. Це вперше ця ініціатива зараз з'являється. А чому це все? Ну, Ми вже згадали про, про дискримінаційні різні закони, про ЛГБТ ком'юніті, наприклад. А, поведінка Орбана в мігрантському питанні ще з 2015 року, да, коли він там будував паркани і там ще щось. Але найголовнішим є два інших аспекти. Перший це корупція. Угу. Вийшов репорт нещодавно. Які показує, що Угорщина серед членів європейського союзу має найвищий відсоток тендерів з одним виконавцем, з одним учасником не мають бути прихильниками приєднання України, і, і звісно ж далі, якщо ланцюжок розгортати по цьому репорту, то всі ці одні учасники єдині да, це наближені до Фідесу люди. Ось до влади. Це перше, тобто є корупція. Друге, це фактично загроза демократичних інститутів, загроза демократичним інститутам, правильно сказати. А саме судовій владі, ФІДЕС, маючи конституційну, фактично більшість протягом безлічі каденцій, фактично уже зломив зламив конституційний суд. Зломив судову адміністрацію, підпорядкував собі довший час судову офіс судової адміністрації очолювала людина, яка є дружиною одного з політичних лідерів Фідеса. А зараз вона пішла в конституційні судді. Наприклад, генеральний прокурор 9 років і зараз на новий на нову каденцію пішов. Був теж наближений до Орбана. Тобто є економічна корупція і політична корупція, так само процвітає. Підпорядкована судова гілка влади уже, підпорядковані медіа, медіа, державні отримують шалені дотації. Ти от сказав слово, уже підпорядкована». Коли це була країна соціалістичного табору, там було взагалі жесть з інститутами, потім все стало дуже хорошо, і зараз вони це відкочують. Ні, все стало дуже хорошо в такому форматі, що були паростки, паростки, паростки. Вони їх гарно оббудували. Тобто, ну приєднатися до Європейського Союзу це, це відповідати багато, всім да. критеріям uh -huh. копенгагенським. Так, тому вони провели домашню роботу, запустили. Демократія не пусте слово. Так вони розгорнули ці демократичні інституції, але з Цятого року відбувається планомірне а, згортання демократичних угу. установ, а, ну, ми ж вже там і демократичних процесів. Угу. А тепер те, що ти згадав, найцікавіше: чи може Європейський Союз вигнати Угорщину? Бо я ці заголовки зустрічав або там пости в Фейсбуці: та Україна більше заслуговує на те, щоб бути членом Європейського Союзу. Виженіть Угорщину, ну, візьміть мабуть, нас не можуть. Немає механізму вигнання. Члена Європейського союзу з європейського союзу, ну не було вих... механізму взагалі виходу. Я так розумію, до Британії. А, ні, був був прописаний вихід. Механізм якраз такий був. Що ще цікавого е... клас, щоби... Виток в один кінець. Да. Але щоб заморозити право голосу Угорщини в Раді Європ... ЄС, наприклад, там в інших у... У інстанціях, потрібно, щоб всі е... одноголосно, окрім самого цього члена. Проти uh -huh. якого заморозка це відбувається, проголосував. І до останнього моменту ніхто не вірив, що це взагалі реалістично. Знаєш чому? Тому що була Польща, тому що була uh -huh. Польща, бо Качинський дуже глибоко і довго приятелює, товаришує з Орбаном, і вони були в цьому човні uh -huh. проти ЛГБТ виступали разом. Uh -huh. На конституційний суд позарились разом у своїх країнах, да, і оцих цих антидемократичних перетворень вони плили в човні разом, і відповідно вони о, критику з Брюсселю отримували теж в парі. І що сталося? Сталася повномасштабна агресія Росії так проти України, в якій пройшов паркан між Угорщиною і Польщею, в якому що Моровецький, що це прем'єр Польщі що Качинський сказали, що вони. Ну, м'яко не дуже сильно здивовані реакції Угорщини і позиції Угорщини по санкційним пакетам, по, значить, такому приязному ставленню до Путіна, і взагалі це помилка. І тому між ними холодок проліг. Тобто, вони думали, що це ж свої націоналісти, патріоти. Ну, вони загалом виступали такою міні-коаліцією проти Брюсселя. Угу. Тобто ця, значить, європейська бюрократія. Вони тут нас хочуть малих і гордих центральноєвропейських країн, значить, під себе підлаштувати, не дамося. І от ми маємо право на свої канони, закони по ЛГБТ, маємо право, значить, вручному режимі впливати на Конституційні суди і взагалі захопили тут владу, і звужуємо свободу слова в себе в країні, і так далі. І так далі. А ось. І за це, до речі, європейський союз накладав і штраф. До речі, є штраф, накладений на Польщу. Ось. Але Європейський Союз, і взагалі, чому треба. ну от Перше питання: а що не було видно, та що там Орбан робить в Угорщині? Ну ці всі кроки і рухи по захопленню політичної влади, хоч і демократичним шляхом, але потім захоплення і демократичних інституцій, в антидемократичні та, там, ручного генпрокурора, ручну судову адміністрацію, ручний конституційний суд, більші дотації під контролем державним медіа, щоб незалежні медіа захилинулися. Ну мовно кажучи, вливання в державні медіа, в яких вони висхваляють Орбана і критикують всю опозиції. Вони колосальні просто-напросто. Якісь... Десь ми теж таке бачили. Так, да, вливання в якісь підконтрольні неурядові там НГОшки, да, теж колосальні там. Ось. І от все це є, і Європейський Союз, звісно бачив. Але Європейський Союз це така. Ну їм легше от знову-таки повертаюся до розмови, що їх не виганять, не виженуть. Європейському союзу дуже він знаєш себе поводить як вихователь в дитячому садочку, коли дитина падає клема і вона там хоче бігти лупцювати, а вихователь його обнімає і вже і сам по отримує по обличчю, там і ще да? але все одно обнімає і держить. Да? Ось, отак От само європейський союз, тому що їм легше мати в своїх обіймах якогось непокірного, значить, сина чи доньку. Ніж мати під брюхом фактично анлав, Сусі, да. Анклав незрозумілих яких впливів, чи то Москви, чи то Китаю. тому що Орман покатався скрізь. В Китай їздив, налагоджував там стосунки за ці 12 років останні. До Росії з Ердоганом любить дуже сильно. Прийняв же ж, вступив же ж угорцями. Цей... Прийняв іслам. П Прин... Угорщину ж прийняли в співдружність тюркських країн, ага. де Ердоган лідер. Ось, і там Угорщина теж. Ну, от, і воно все там десь довкола бігає. Але що на майбутнє ми маємо розуміти? Слухай, а це не виглядає так, як кхм, свого часу намагались подавати Лукашенка, що, мовляв, от він такий хитрий ну, політик, який між Європою і а, ну, Росією. От, і так, і не так, тому що, бачите, це вже член Європейського Союзу. Угу. Ось. Лукашенко навпаки да. Шо, що можна очікувати, де Орбан починає поступатися? Його популістична фінансова і економічна політика, роздачі mm -hmm. всього, соціально незахищеним верстам населення, бюджетникам, ще чогось. Звісно ж, призвела до колосальних ну, роздутого бюджету. А, дефіцит цього бюджету зростає, його треба якось кормити, підгодовувати. А Європейський Союз зараз грозиться усі 6-7 мільярдів mm -hmm. євро на рік прикривати. І зразу Орбан починає. А, о, а давайте оцього значить, очільника судової адміністрації поставимо нового. Це вже не буде дружина нашого партійного лідера. Якогось ой, а давайте тут трошечки більше свободи медіа організуємо. А давайте дати щось... грошей у Росії він не збирається. Просто ми знаємо, що Росія пропонує гроші в таких випадках, але зараз у Росії, мабуть, самих немає. Дивись, він не зможе отримати таких великих грошей від Росії, і справді він загнав країну і її бюджетний дефіцит зі своєю такою кваті соціалістичною економічною політикою в досить жорсткі рамки. І оце загравання з закордонними угорцями теж там потребує фінансів завжди великих. Тому йому, треба, вони ж йому, конче, не йому конче потрібні дотації з Європейського Союзу. А, у нього є багато своїх. Я ж, я ж, як я сказав на початку, Орбан в політиці дуже давно, і всіх цих європейських бюрократів він ще бачив, теж, коли вони там десь ходили. От, е, е, у нього є вічна історія, там була з Меркель, наприклад. Орбан, між іншим, дуже довго виходив до Брюсселя і казав: е, е, Значить. Е, що це Північний потік ОК, а Південний Потік не ОК? Угу. Там ж була тема з північним угу, південним південним. потоком, та, та, та. який мав йти через... через Балкани. Угу. І, і там через... Турція брала Угорщину. в ньому участь, і там теж гарно було би. Ну тобто, а, а чому це німцям можна? А давайте нам південний потік. Тобто він грав на у цих теж подвійних стандартах, багато в чому європейських, з німців. Він використовував цю карту закордонних угорців. Він використовував цю карту, а от тут цей захід хоче нас гордих угорців підкорити, не давати наші традиції, розвивати наші погляди і все, що ми хочемо робити. Тобто, популістично, популістично він завжди дуже гарно монетизував і конвертував все це діло в постійну політичну підтримку. Навіть останніх на останніх виборах була якась міфічна спроба і сподівання, що нова хвиля міграції молодих угорців це не ті корінні угорці, які проживають під кордонами Угорщини, по суті. А ті, які виїхали до США, до Лондона, до Західних країн. Що от вони теж ж будуть голосувати на виборах, і от вони нарешті покажуть, що закордонний округ не буде все ціло. Але чи, що ти, чи ти закордонного хоч? округа Значить, закордонний округ на останніх виборах я подивився на 96% проголосував за за Орбана. Ойко. Ось, тому нам з Орбаном жити довго, але Орбану треба вчитися лавірувати, тому що його фінансова популістична політика загнала його трохи в боргову яму. І щоб далі підживлювати і низький пенсійний вік, і, і ці виплати, якісь бюджетникам і закордонним угорцям, йому треба фінансування. Ось, особливо він чекає від ковідного фонду, від якого ще досі не надійшло. Нічого uh -huh. Угорщині, особливо він чекає ще більших так дотацій, тому він буде отак -от, от намагатися балансувати. От, і повернуся до тези, що я сказав: що його позиція по відношенню до України, там є частина по питанню угорської меншини Закарпатті uh -huh. і нашого освітнього закону. Але основне. Чому він отак на десь там то Кіріла під санкції не пустити, то ще щось? Не тому, що він любить Путіна і Росії, угу. а тому, що йому треба торги в кожному питанні з Брюсселем. Угу. Йому треба мати якогось Джокера, якусь карту, яку він здасть, а ви мені дайте гроші. І не чіпайте моє там. Значить, я хочу ЛГБТ прищемляти, я хочу mm -hmm. свободу слова прищемляти, я хочу на конституційний суд впливати, і так далі. Тобто, це постійно просто-напросто дуже він... високі ставки, да. от таким, таким цим, але і звучить так, як ніби оця добра вихователька в вигляді Європейського союзу, це не той персонаж, який відпустить зі своїх обійм. Ні, не відпустить зі своїх обійм і буде до кінця тримати цього поганого вихованця, намагатися його зблизька за парконом дитячого садочка. Він піде з. П'ється, сколиться і буде зі зброєю бігати. А в дитячому садочку він там буде вазу розбивати, бігати чи там їжу перекидати. Але тут принаймні будемо контролювати. Угу. А є там на їх політичному ландшафті щось чи хтось ще? Є мер Будапешта. Чи Будапешту. є е, мер Будапешту, молодий політик, і як ми вже сказали, Будапешт. Що на локальних виборах? Що на виборах мера завжди опозиційно до Фідесу? що на е, до слова? До речі, як вибори в парламент відбуваються? Е, більшість мажоритарк. угу, більшість мажоритарка. Більшість місць мажоритарка. І теж багато пояснює, чому ФІДЕС тримається так довго, тому що ну, там зараз після їхнього зменшення кількості депутатів в парламенті, яке відбулося, там взагалі 199 депутатів. І теж щось нагадує. Тесь, мало не 120, не 130, це мажоритарні округи. Да, багато чого нагадує, і, звісно ж, так, політична корупція. Ну, розвивається. Ось. Є опозиція, вона росте, але мені здається, що Орбан буде ще точно, ну, цей цикл, ну, слухай, конституційна більшість його може похитнути ні, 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 ні. реальна фінансова скрута. От як тільки закінчаться гроші, які він роздає незаможним, незахищеним соціальним верстам населення, тоді їхні смаки одразу розвернуться в інший бік. І там буде ну там точно на місці Фідесу буде мозаїка різних політичних проєктів. Тому що, як ми всі знаємо, коли великий політичний монстр тримає більшість протягом 15 там чи там, 12 років, то, там то коли він чого. валиться, да, то на фоні тріщин утворюються якісь нові політичні проекти. Тому ти питаєш про опозицію: це може бути цей мер, це може бути хтось середні Фідесу, наприклад. Ну, да. І... Ну, як зазвичай, в таких авторитарних, ну мабуть, я не можна можна назвати режим авторитарним? Можна, тому що Фрідом Хаус, наприклад, уже не причисляє угорщини демократії. От, в авторитарних режимах важко дивитися на потенційних конкурентів, тому що вони мають властивість зникати. Я зараз не про фізичне уникнення, там про всі ці компромати, зливи і, і все таке. Але що ми маємо знати з прикладу Угорщини для нас, наприклад, для що авторитарний режим може навіть дуже гарно маскуватися під демократичними інститутами і використовуючи демократичні інститути? А він може потрошечку, потрошечку просто давати корозії їх, да і підпорядковувати собі. Це не обов'язково буде пуч захоплення влади. Це можуть бути просто от четверті в порядку, в ряді, в підряд вибори демократичні, на яких от одна і та сама політична сила виграє. Цікаво, що в житті кар'єрі одного політика відбуваються такі метаморфози. Да. Ну, тобто вони у політиків відбуваються, але зазвичай це пов'язано з якимись там відходами, і там, ну от я не знаю, Шуфрич, мабуть, скоро буде гарним патріотом. Але, ну, але тут прямо під час перебування у владі. Да, він... але ж треба віддати належне, ну, бо мало хто, напевно, сприймає Корбана, він дуже сильний політик. Ну, Випадкові люди зі студентського активізму за. Вісім чи там дев'ять неповних років не стають прем'єрами країни. Uh -huh. Він дуже сильний політик, і гарний оратор, і він дуже добре відчуває населення, і він дуже добре знає європейську бюрократію. Він її а, бачить наскрізно. Він знає її боліві точки, він знає, як тиснути. і... Тобто, якби посада прем'єр-міністра була е, конкурсною, да? то в нього були б високі шанси mm, пройти. Буде і, і буде. Ну, фактично, якщо цей цикл фінансово-економічної кризи, яка є вже назріває глобально, він її все-таки зможе пройти якось і шантажимось таким, то да. Той Путін для нього це просто спосіб шантажування європейської бюрократії, щоб вона поступалася своїми позиціями і далі давала гроші. І дала можливість далі існувати ось в такому от порядку денному в Угорщині. Ясно, дуже цікаво, і цікаво, що виявляється, Угорщина, значить, зражкою, ні по любві по, по люб хитрому замислу. Ми, здається, забули найголовніший факт про Угорщину. Так. Да. Це що? Що це одна з столиць в Європі порної індустрії. А хіба не Прага? І ну на пару з ними принаймні я бачив інтерв'ю з українською порноакторкою, яка казала, що її відрядження найчастіше зі Львова в Будапешті і в Прагу, О. і це і це гарний штрих до авторитарного. Націоналістичного правого, правого да, режиму Віктора Орбана з сімейними цінностями, з сімейними цінностями. і проти мабуть, мабуть, Будапешт просто столиця гетеросексуального порного да. Але ти знаєш, у нього там насправді було пару таких скандалів. Тому що коли він заварив цю кашу проти ЛГБТ Ком'юніті, члени його фракції в Європарламенті застукали на несанкціонованій гей вечірці в Брюсселі. А що а не тому, що гей в Брюсселі переслідують, а тому, що ковідні часи були і не можна було вечірки робити. Так, і нам тут підказують, що коротше не класичного гетеросексуального порно столиця Будапешт. не класичного от тому так. Чекаємо чекаємо того, що Угорщина стане знову нормальна. Так принаймні ми бачимо для цього всі передумови і підґрунтя. Давай іти до наступної давай теми. До вже майже місяць е, тому, як анонсували реформу міністерств, їх mm -hmm. хочуть скорочувати. Е, і я вже навіть здається в клятих питаннях чув, що дивна якась схема, тому що працювати буде невідомо хто. Е, Та, що ти про це все думаєш? Може, ну взагалі, в нас ж всі ці ініціативи дуже радо зустрічаються населенням, тому що чого вони там сидять? Хай yeah. працюють і хай поменше. І Я не розумію, хто нарешті вийде на публіку і розставить по поличках абсолютно всі питання. Тому що мені здається, що коли в чергове з'являється ця тема в медіа, в суспільстві всі уявляють щось своє. І всі накладають свої бажання, якісь там смисли, що вони за цим хочуть бачити. Давай ми розвінчаємо кілька речей одразу. Значить, і перша теза. Реформа державної служби це економія державних видатків. Ні, це не економія державних видатків. Поясню дві причини: перша, нема що економити, да. да реально. Якщо ви подивитеся державні видатки, то на чиновників там піде. Ну, от я бачив інфографіку видатків за травень. Міністр фінансів показував. То там з понад чи то ну це вже воєнний бюджет та травень з мільярдів, які ми там в травні витратили. Щось 4 мільярди йде на чиновників саме на зарплат. Ну, видали посвідчення, і крутись як знаєш. Тобто, ми маємо чітко тут ну не давати себе звести на мені всі ніякої це не може бути мета у реформи державного управління економія коштів. Друга причина да не тільки тому, що там мало зараз фінансування, а друга причина, що будь-яка реформа, і, зокрема, реформа е державного управління е політичної системи це в першу чергу величезні вливання грошей, величезні інвестиції. І наперед величезні інвестиції, і не факт, що ці інвестиції потім будуть зменшуватися їхня підтримка. Да, там що через це все кожного року будуть додавати і додавати а інвестиції на що. Ну, на нові комп'ютери в міністерстві? На розробки, що? на софт, на оптимізації, на відкриття нових якихось органів, тому що нові будуть створюватися. Ну, наприклад, дуже, дуже проста штука. От як ти думаєш, в скількох нових райцентрах, нових ну, нові райони да, є зараз е, ЦНАПи? Ну, відсотках, ну скажи скільки відсотків. ЦНАПи? ти маєш на увазі Туда саме от такі нові доступ, організовані? До, доступ до тих адмінпостів, які ще не цифровізовані, які ще надаються все-таки, ось як ми підемо зараз в Києві в ЦНАП, якийсь в районі. Я думаю, 30 відсотків. 50 відсотків на сьогодні. 50. 50%. Ну, так непогано. Але це означає, що до того райцентру ще треба людині дочалапати. Ті райцентри зараз укрупнені, відповідно. Да, райони укрупнені, угу. відповідно досяжність до населення з населених пунктів там менше 10 тисяч населення. Там, ну, цю проблему вирішувало велике будівництво доріг. От бачиш, велике будівництво доріг, чи ще щось, там потім ну, нові органи, нові зарплати, про які ми говорили, та? тому що підвищення зарплат, яке почалося в 17-18 році, відбувалося суто за гроші Європейського Союзу. Угу. Суто Європейський Союз видав грант на це. Спочатку це було півмільярда євро. Ось і ці доплати в директоратах, про які ми з тобою вже в одному випуску mm -hmm. говорили. Це фахівці з проведення реформ. Ось вони йшли з таких коштів. Так, от розвінчуємо. Да, взагалі, Європейський Союз. Мені просто цікаво. От він ці гранти виділяє, щоб що? Типу, ми хочемо, щоб управління. Бо вони є то вся реформа державного управління пішла під егідою Європейського Союзу. Це вони взяли на себе. Ще пам'ятаю, 14-15 рік поліцію взяли на себе США, mm. а європейські бюрократи вирішили, що нашою зірочкою буде реформа державної служби. Клас. Ось і причина... А у європейських бюрократів то вийшло краще ніж у американських не? Ну, можна посперечатися, але ну є від реформи поліції і позитивні штуки. Третя причина: навіть не дві скажу, а третя причина: коли ви маєте звільнити людей, бо всі уявляють, да, економія буде на звільненні. Ви маєте їм виплатити дофігіща вихідних виплат, просто колосальні виплати. Я це вам скажу на прикладі свого власного досвіду. Я просто бачив, як ми коли всяких корупціонерів гнали в шию, і багатьох там звільняли, і то це такими хитрими просто там способами ми це умудрялися робити. Ми просто виплачували їм по сім, по вісім зарплат. Бо зобов'язані були там по законодавству. А якщо вони ще там люди з якоюсь там порушеною рухомими здібностями, тобто інваліди, там, то їм ще додаткові, ще додаткові. Тобто, коли ви когось звільняєте, повірте, ви маєте понести колосальні просто витрати для того, щоб всім все виплатити. І от тому перестаньте, будь ласка, думати, що реформа Державної служби це про заощадження. Вам її так продають, вам її так показують. Тож в перспективі, якщо воно ефективніше, то і я не впевнений. Да? Не впевнений. Тому що в перспективі ця ефективність, це, як знаєш, як довгограюча така пісенька про безкінечні додаткові видатки, а давайте ми тут це збудуємо, давайте ми тут це збудуємо і ще щось е і запустимо щось нове. Це завжди будуть колосальні видатки. А якщо, Юр, я додав би до всіх цих видатків, ще такі, які не обліковуються. А це власне грантові донорські проекти і лінії, ну, наприклад, там Мінцифри робить безкінечну кількість позитивних ініціатив. Основний двигун цих цих ініціатив це донорська підтримка. Ми наймаємо в проектний офіс людей, експертів, фахівців за донорські гроші, і от це ніколи не обліковується в вартості реформи. Ну тому що це ж донорські гроші. Вони якби не прийшли через наш державний бюджет. Якби от ми тут завжди, а якби ми їх ще порахували, всі ці проектні офіси безкінечні. То реформа є дуже дороговартісною, і забудьте, будь ласка, про економію коштів, коли говорить про реформу державної служби. Друге, Страх. Да. тобто, це стосується не всіх реформ, а саме реформу державної Я служби. Я б думав, що всіх реформ, але дуже-дуже е, е, красномовно тут не працює цей принцип економії саме в реформі, коли угу. мова про реформу державної служби. Друге, багато хто з населення не розрізняє і плутає. І чиновники так само і ідейні реформатори не розрізняються на публіку, коли говорять про реформу. А, ну я би навіть казав: а, от ми з тобою про випуску про конституцію багато говорили про проблеми стосунків між гілками влади, uh -huh. про повноваження і так далі. Так, от багато хто не розрізняє ефективність адмін і не тільки адмін послуг, публічних послуг, скажімо так, це в широкому сенсі і. І ефективність формування політик, і багато хто каже, та я там не маю як довідку взяти. Давай гнать в шию. Там Федоров зроби мені скрипт, напиши, щоб він мені в мобілку надсилав довідку, і буде життя круте, да? І хтось думає, що це реформа державного управління. А політика це коли вам цю довідку про несудимість не потрібно Взагалі не потрібно довідки зникають як явище взагалі алгоритм геть інший, і уявлення про те, що у мене залишається, я сам вирішую, а що вирішує за мене держава, де я маю там санкції отримати, теж абсолютно. Тобто є питання архітектури, а є питання суто реалізації. І от багато хто думає, що от реформа державної служби це про от. Ті довідки віконця дозволи номери поміняти у машини, переоформить машину, продать квартиру, спадщину оформить там усиновлення, удочеріння. Я не знаю, ще щось там. Опікунство якесь розділити. Ну і купа, купа всяких оцих довідок? Да, І всі думають, що це воно. А, а і це воно тільки на там 5%. Бо я вважаю, що 95% це сама архітектура. І ось тут напевно да, треба населенню нарешті навчитися розмежовувати. Одне діло, що можна все багато чого електронним зробити. До речі, ти знаєш, не працює зараз електронне сповіщення про штрафи з автофіксації. Я на собі перевірив, мені по пошті прийшов, а я маю параною. Я регулярно переміряю електронний кабінет водія і дію. Там завжди пусто, а ось схлопотав штраф на 4 кілометри 74 їхав по Києву, і це, і схлопотав по пошті. Прийшов, а ніде не засвітився. В електронних системах. Це зальот. Так що, перевіряйте, друзі, перевіряйте частенько пошту, бо можу вам приходили. Пошту офлайнову. та що, так. на районі. Мені страшно уявити, куди приходять штрафи за мою машину. Так що ти, так, да, дуже перевір. Я думав, що це мені прийшло щось з за кордону, довго не забирав, а потім прийшов на пошту і такі. А оп. це ще ж може а вони, до речі, заказними письмами пройти. Так, да, так, да, да. Ти там розписуєшся. І слава ага. Богу, по-моєму, відлік того дня, коли ти маєш от, сплатити після повну отримання. чи не повну після того. Як ти поставив той підпис? А якщо не отримав, то. Ну і походу, там воно не, не починає рахувати. Е, ну, да. я, я заплатив 100, 170, не 340. Це це. Але до речі, штрафи зараз, як я з'ясував недавно, дуже зручно платити прямо прям терміналом. Так от, е, да, треба вимагати і з честі хвала мінцифри, які намагаються купу сервісів закинути в онлайн, так? Тобто послуг цих адміністративних, соціальних послуг. Ми це на заставку поставимо Честі хвала мінцифри, Честі да, хвала мінцифри, і вони це роблять саме так, як тільки можна в цій архітектурі робити, тобто купа проєктних. Офісів за донорські гроші, купа айтішників, купа ще когось, які напишуть, і потім це все згрузять на баланс держави. Да? Ось. Де воно? Де воно? Там в лічильнику. Поки, поки не буде якась екстремальна ситуація, і ці всі реєстри нафіг вимкнуть. Ну, так. Да. Але хай так, аніж, аніж по-іншому, правда. Тепер, чи мінцифра здатна зробити архітектуру, архітектура архітектури. Угу. Політичного по суті устрою. Хто має розподілу? робити цю архітектуру? Ось тут ми підходимо до ключового питання. Коли в медіа з'являється там Міністерство не 20, а 12, Міністерство регіонального розвитку і інфраструктури об'єднають в одне, Міністерство освіти, спорту і культури об'єднають в одне. Це я читаю як знову ж таки щось, що намагаються... ну. Це соус, під яким нам щось намагаються продати, тому що е фундаментально нічого не змінюється, по суті, нічого не зрушується. Ми вже з тобою в одному випуску про державну службу говорили: якщо ви хочете, наприклад, е змінити саму архітектуру, е ви маєте починати з аудиту навіть не функцій міністерств, а по суті повноважень і того, як ці повноваження постають. Сама якби, дебюрократизація чогось вона не може відбуватися тільки тому, що ми сказали, е, значить, що, е, а тепер е, от тут -от -от не треба буде там, працювати в такій-то кількості чиновників. Та? Саме це з'являється, тому що сама, самі повноваження не з'являються або редукуються. І ці повноваження потрібно, ну, наприклад, хто відповідальний за молодь в цій країні? Воно Міністерство культури, спорту чи освіти? Ну тут треба задати питання. А чи треба за молодь комусь відповідати? Чи а треба оце... комусь відповідати? Хто відповідальний за е, безпеку в цій країні? Хто буде, які баланси і противаги ми маємо розташувати? Що таке центральний орган виконавчої влади? А що таке центральний орган виконавчої влади, який буде називатися міністерством, а не агенцією, наприклад? Угу. Так, які повноваження прем'єр-міністра? У нас тим завжди було дуже плохо. Погано. Як ну, ти погано. згадай там умовно Міністерство інформації, ну, ну треба стаття призначити. Ну, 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 ось. Тобто, ми маємо ми є, є вже такі прям закорінілі ідеологеми, які ми маємо вже всі реформатори завчили. Треба позбавити міністерства функції реалізації політики, а залишити виключно функції формування політики. Наприклад. А Міністерство внутрішніх справ не може бути в одному флаконі органом, який вирішує, як роздавати права в цій країні, і роздавати права. Угу. Або там, ну, будь-який дозвіл, ліцензію візьміть. Це буде міністерство, яке спочатку вирішить, як дозволи роздавати, на якій підставі що перевірять, а потім візьметься це і виконувати. Ну а хто має просто от з МВС, ладно, там ще права, це можна уявити, розробку якихось стандартів. Але як вони формують політику, як треба розслідувати злочини, а розслідувати їх буде. Розслідувати має відповідний орган, який не може потім дотягнутися руками і собі підкрутити щось для зручності, ага. щоб було зручно розслідувати злочини. Ага. Розумієш до чого. я? Тобто, як тільки це е, е, одне тіло, дві руки, ось так. от, тут я тобі скажу, як розслідувати. Тут розслідує ой, стогнем, не можемо розслідувати. Можете ж там щось підкрутити? Так, хорошо підкрутимо. О, розслідування зросла. Тобто розумієш, от не може бути, має бути баланс, і не може бути от таких стаців, які там призначають, просто пополітично створюють під нього міністерство. Не може бути е, і далі. А от архітектура, формування політики. А як має законодавча і виконавча влада поділитися? Звучить це все не як задачка для мінцифри, якщо чесно. От тому я і сказав в самому початку. коли це подають, що я читав це на українській про Мінцифр розробляє там скільки буде міністерств нових і так далі. Мінцифри може оптимізувати усю архітектуру електронних послуг, наприклад, так? Ну, там щоб адмініструвала адміністративні послуги цифровізувалися, і так далі, Як пішки мають виглядати там. Але от а, саме держуправління. Хто має формувати політику, хто реалізувати політику? Як формування політики поділяється між виконавчою і законодавчою владами? Де той рівень стратегічний парламенту, і де треба по руках надавати депутатам, щоб вони не залазили на виконавчу владу? Ти не думаєш, що це все відбувається просто на персональному рівні? От як теж в одному з матеріалів «Укрправди» було про те, що там хтось з оточення президента поїхав з Києва, а хтось лишився. Ті, хто лишився, стали більш вхожі. Хто себе достойно проявив, їм довіряють ще щось. і Може, якщо мінцифри зараз залізе в це і гарно напише, може, це й приймуть. Ну, ну, на хоча, жаль, ж не я схиляюся до того, що е, нинішня влада в прямій іпостасі зустріла дефіцит кадрів. Як він тільки може проявитися? І на жаль, у нинішній влади може таке бути враження зараз, що а давайте, так як кандидатів на міністрів малувато, давайте просто міністерство зменшимо кількість. Да? Може, ну, так нам буде зручніше, а ніхто не хоче, так? Ну, чесно кажучи, я дуже слабо вірю в цю ідею. Я думаю, що вона не життєздатна, і вони на етапі там навіть заїкання якогось там, коли це будуть не публікації на українській правді, а коли це будуть конкретні там укази, законопроекти і так далі. Вони всі насправді ну, спіткнуться і не буде там об'єднання. Я дуже не вірю в те, що там об'єднають мінкульт, мінспорту і «Міносвіти». Не тому, що а, там на надух, якісь да? вони то можуть там бігом розчірком пера. Але це об'єднання, воно несе за за собою такий функціональний виконавчий параліч, на який зараз просто немає у нас можливості і нагоди, тому що і так потреба воєнного часу в оперативних рішеннях. А це об'єднання, воно просто призведе, що ну просто банально деякі речі не можна буде підписувати. То що не буде юридично якихось підстав, там юридичні оформлення, купи реєстрації, передачі, баланси, перебаланси. Ну а майна, у нас війна, а майна, от от просто мінкульт і міносвіти. Там же ж цього права я тобі і... скажу завести, завести навіть положення про новостворене міністерство і розподілити ці функції всередині новоствореного міністерства. Це місяці. У нас просто на воєнний час, воєнний стан нема такої розкоші, і головне, щоб що. От і головне, що розумні люди все одно мають там підказати, що слухайте, результат не досягнете те, що ви хочете. Воно не так працює. Воно працює з широкомасштабної дискусії про політичний устрій, про поділи архітектури, хто формує політику законодавчо, виконавчо. Далі про баланси і противаги. Ось, і на кожному з цих моментів захоче хтось політичний контроль всій ставити, і воно обламається на кожному з цих моментів. Тому, да, хтось розумний, підійде і скаже: слухайте, там не буде такої лектури, як я тільки що зробив так довго, але просто скаже: слухайте, ну, війна там, туди-сюди, ви уявляєте, як це все заморозить нас, і ми не зможемо щось там робити, і всі такі дани на часі. І все це ну, а можливо, з того боку буде хтось дуже напористий і ініціативний. І ну, Може, повіде. парочку якихось там агентств хтось і підімне під себе під цей шумок. Знаєш, там Я бачив цю інфографіку, що купа всяких дозвільних інспекцій буде тепер у нас від, замість 50 тисяч загального апарату працівників тих інспекцій, буде тільки одна мегаінспекція на всю Клас. країну, на 10 тисяч. І я такий подумав. Господи, оце ж ціна питання буде. Оце ж, оце ж будуть вирішувати. Коли особі, це раніше їх було 50%. Оце ж так. Оце, або... да, оце ж уявив собі, вже оцих от -от, ну, нещасних, там, як наші підприємці захищали, захищалися від там, Служби прав споживачів. Оце ж буде, так, да, це ж закриватимуть питання. Е, втім. Е... Ну, але ж загалом добре, що ці питання дискутуються. Не, Чи? не в тому ракурсі не в тому ракурсі, Тобто я не бачу ключових. От ми з тобою в випуску про конституцію загадували, там той же сам центр політико правових реформ і інші середовище. Я не бачу, що банкова їх залучає, я не бачу, що парламент їх залучає. Я не бачу, що ключові фахівці-експерти з цього питання в Україні реально впливають на uh, ці ідеї. Вони радше просто намагаються, хоч десь там ред флег. Запалити, що слухати, так не можна, так не можна, так не можна. Загубили політичну складову, загубили, загубили політичне тіло, довкола якого всі ці дискусії і мають проходити. Але ж з політичним тілом там теж проблеми, тому що все більше говорять про там якісь. Підминання і чи не узурпацію якихось функцій? Ну, заручниками стали ручного свого цього політичного естеблішменту, політичної партії, фракції, більшості. Тобто, вона би, по ідеї, мала би генерувати якісь смисли цього політичного тіла, вона би мала би виходити з тим, як має бути поділ того формування політики між законодавчою, і виконавчою владами, де там має бути ефективний баланс противаги між формуванням і реалізацією, але ну, коли це. Такого складу парламенту, звісно ж, не варто від нього щось очікувати. На цьому все. Дякую тобі за розмову. Ми, я обіцяю глядачам, що ми спробуємо на День Незалежності зробити оптимістичний випуск. Оптимістично. Так, ми з Єгором вже і, і, почали і репетірувати, да. репетірувати, але поки що не дуже виходить, але в нас є час. От. Але може, скажи про що він буде? Він буде про, ну, про День Незалежності. І він буде про те, як ми будемо з цього всього вибиратись. Він буде, так. він буде про майбутнє України. Він буде про майбутнє України. Так коротше. Коротше, працюємо. Не забувайте ставити лайки і поширювати. І поширюйте, і кажіть всім: ти чув, чи чула? Гарне питання повернулося, Біжи дивитися. Там, взагалі, там про Угорщину, мінцифри да. і реформу державного управління. Все, пока. пока.